по забезпеченню. Є певний дефіцит боєприпасів, пов'язаний він з інтенсивністю роботи нашої артилерії, яка працює 24/7. Да, не в тих, звісно, об'ємах і масштабах, як це можуть собі дозволити росіяни. Вони просто молотять без перестанку. Є потреба в дронах, різноманітних. Сьогодні дуже активну роль починають на полі бою грати. Це дрони-евакуатори, це роботизовані системи різноманітного типу, які хлопців наших поранених витягують з поля бою, тим самим зберігаючи життя тим парамедикам і побратимам, які витягують поранених хлопців з поля бою, тому що я вам розповідав неодноразово, і тут на Запорізькому напрямку бувало таке, що наші хлопці витягували пораненого побратима з поля бою, росіяни з безпілотника то все фіксували, починали цю евакуаційну четвірку прицільно з мінометів накривати. Тому, я ж кажу, сьогодні роботизована техніка виходить в плані евакуації, ну і, звісно, це інші дрони, там і камікадзе, і дрони FPV, і дрони-розвідники, і плюс різні різноманітні комплектуючі, і зарядні станції, і засоби безперебійного живлення. Це такі дрібнички, такі розходники, в яких постійно є потреба у хлопців на передовій, і я дуже активно закликаю, заохочую глядачів каналу «Апостроф». Якщо є можливість, будь ласка, заходьте в Фейсбуці, є паблік «Легіон Свободи», там є всі потреби, всі реквізити. 5, 10, 20 гривень, навіть 1 гривня, вона стане в нагоді, допоможе. Також хочу сказати, привести приклад. Нещодавно колектив викладацький і учні однієї з запорізьких шкіл на Легіон Свободи задонатили майже 11 тисяч гривень. Ці гроші підуть на саме на придбання оцього робота-евакуатора, який буде наших поранених побратимів витягувати з поля бою, де швидко їх доставляючи туди до медиків, де їм буде надаватися вся необхідна допомога. Тому, будь ласка, долучайтеся, у кого є можливість, ми всіх заохочуємо, гарантуємо повну звітність за кожну копійчину, яку ви надасте захисникам України.